Запорізький обласний краєзнавчий музей долучається до акції не вперше. Аби взяти у ній участь, відвідувачі мають зробити селфі на фоні будь-якого експонату, викласти його в одну з соціальних мереж зі спеціальним хештегом. Для отримання подарунку опубліковану світлину слід показати на касі закладу. В цьому році ми вирішили трошки розширити наші можливості і запропонували не тільки сфотографуватися, зробити селфі на фоні наших експонатів, а також ми запросили до нас січових козаків, аби також їх побачити сьогодні. Ми з фондів нашого музею дістали декілька шоломів, дістали кольчугу, дістали доспехи і дістали зброю, тому з нею також можна буде сфотографуватися. Ну і взагалі-то у кожному залі можна зробити селфі, тому що у нас є відкриті експонати, з якими можна фотографуватися. Підходять діточки, люди, дівчата, хтось пробує, як важить шабля, потримати піштоль, пернач. Чоловіки одягають на себе кольчугу, відчувають себе козаком. Так, ми взяли з собою кольчугу насамперед, потім вогнепальну зброю, отакий піштоль. Це точна копія старовинного піштоля, ну, який 17-го, початок 18-го століття. Точно такий же піштоль. Деякі види шабель взяли. Карабели, ординки. За словами завідуючої методичним відділом Запорізького обласного краєзнавчого музею Вікторії Водоп'ян, протягом дня музей відвідали і взяли участь в акції понад 100 осіб. Учасниця заходу Наталя Наружна сьогодні відвідала музей разом з онуком. Анастасія Лар'єва та Олександра Тимофеєва навіть отримали подарунки. А акції селфі нам розказав дідусь, який поділив це в інтернеті. Про акцію селфі нам розповів дідусь, який бачив це в інтернеті. Дізнались про самурайський меч. Оскільки у нас зростає маленький, майбутній самурай. Приїхали сюди, селфі робили. Опублікуємо потім в Інстаграмі та Фейсбуці. Мені перше довелося взяти участь у такому флешмобі. Щоб отримати подаруночок, я завітала до краєзнавчого музею, зробила селфі з експонатами та виклала у Інстаграм з хештегом «Запоріжжя музею». Подарунок я отримала путівник та ручку. Я вперше брала участь у такому заході. Взагалі-то вважаю те, що такі заходи потрібно більше організовувати, тому що молодь дуже тяжко зараз затягнути у музеї. Для того, щоб виграти подарунок, я опублікувала свою фотографію у Інстаграмі та отримала ось такий путівник. Долучився до акції Запорізький обласний художній музей. За словами виконуючого обов'язки директора музею Інги Янкович, тут за селфі подарунки не дарують, але протягом дня вхід до закладу безкоштовний. Анастасія Шевченко, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.